Назар і сам не міг зрозуміти, чому у нього виникло бажання відповісти на оголошення в соцмережі, в якому якась молода дівчина шукала роботу. Усілякі там лайки, смайлики, коментарі – це було не для нього. Але рука несподівано для самого себе надрукувала під оголошенням «Пишу в приват». Через кілька хвилин Назар уже чув привітний голос Зоряни, так звали дівчину. На екрані світила щастям її красива усмішка. «Я так вдячна вам, що відгукнулися!» Назар сказав дівчині, що йому на фірму потрібен бухгалтер, і він охоче прийме її на роботу, назвав локацію. На якусь мить Зоряна задумалась. Потім сказала, що їй би ближче додому влаштуватись, щоб вона доїжджати могла. Бо, мовляв, хороше житло тепер винаймати непросто. Вибачилась і вимкнула телефон. Настрій у Назара пропав. Бо ж дівчина йому сподобалась. Вродлива, з великим словарним запасом, розумна, це відчувалось відразу. Наступного дня з приводу роботи до нього приходило кілька спеціалістів, дипломованих, зі стажем. Однак жодному не сказав писати заяву, керуючись стандартною фразою «Вам зателефонують». Та телефонувати нікому не поспішав. І 2 тижні став поєднувати свою роботу з роботою бухгалтера. Назар дорожив своєю фірмою і дуже ретельно підбирав собі працівників. Як жаль, що Зоряна була з іншої сусідньої області. Дивувався сам від себе, що дівчина, про яку, по суті, він нічого не знав, засіла йому у голові. Став заходити на її сторінку в соцмережах, розглядати гарні світлини, на яких Зоряна така вродлива, усміхнена. А одного разу, заплутавшись у цифрах бухгалтерії, Назар знову згадав про неї. І враз, мов блискавка, у його голові засвітилась ідея. За 3 кілометри від фірми у селі пустував іще добротний будиночок, який дістався йому у спадок від бабусі. Щотижня йому доводиться навідуватись туди, а часу у нього обмаль. Тож, може, запропонувати Зоряні пожити там? Зоряна не одразу погодилась на пропозицію Назара. Однак він переконав її. Біля будинку садочок гарний. Вишні, сливи, яблуні, груші тут рясно родять. Виноград смачніший, ніж у міських магазинах. Їж досхочу. Звісно, за житло грошей у Зоряни брати не буде. Йому навіть вигідно, щоб хтось проживав там. Недарма кажуть, що без людей хата швидко старіє і помирає. На вихідні Назар взявся облаштовувати кімнату для Зоряни. Завіз новий диван, замінив штори на сучасні. Хотів, щоб дівчині було тут комфортно і затишно. Через тиждень Назар вже чекав Зоряну на залізничному вокзалі. Вона приїхала вечірнім потягом. Впізнав її одразу, коли сходила на перон з великими сумками. Розгублено озиралась довкола, коли він заховався за натовпом. «О, це ви? А я злякалася, що не прийдете. Думала, що вже прийдеться повертатися назад», – зраділа Зоряна, побачивши Назара. Він забрав у неї сумки, поклав у багажник своєї іномарки. З виразу обличчя дівчини було помітно,
що марка машини її шокувала. Але вона промовчала, впевнено сіла в автівку. По дорозі до села Назар зупинився біля невеличкого бару. «Тобі повечеряти слід, Зорянко, і я проголодався. Вибір страв тут великий. Скажеш, що замовити», – мовив. Зоряна віднікувалася, але духм'яний запах, що доносився з залу бару, її спокусив. Офіціант подав меню. Зоряна вказала на вареники з сиром, канапки з оселедцем і томатний сік. Назар не став змінювати щось для себе. «Я люблю наші страви, ніколи на дієті не сиділа», – сказала вона. «А не скажеш, фігура в тебе модельна», – прихвалив Назар. Коли Назар з Зоряною приїхали до села, було вже темно. Назар подав дівчині ключа. «Відмикай, тепер це твоє помешкання. Вранці побачиш, як тут красиво довкола. Чуєш, яблука гупають у саду. Що ж, влаштовуйся, відпочивай. Завтра покажу тобі, де найближча крамниця в селі, пошта, на всяк випадок, бо усе це є неподалік нашої фірми також. Словом, ще поговоримо. А це тобі аванс, тобі ж треба за щось жити». Назар поклав на столі конверт з грошима. Зоряна зашарілася, але не відмовилася. Її шеф наче вгадав, що гроші вона позичила у своєї найкращої подруги Тетяни. Назар хотів сказати, що, можливо, переночує тут, в іншій кімнаті, бо додому йому хоч і недалеко, але вулиці погано освітлюються, та й втомився. День все-таки був напруженим. Але він боявся почути від Зоряни «ні» і завів автівку. Зловив себе на думці, що хотів би ще побути з нею, такою вродливою, легкою, з якою ніби вже зналися вони давно. У Зоряни ніколи не було своєї кімнати. І вона з перших хвилин відчула якесь дивне відчуття свободи і захищеності. Вдома жила з матір'ю, відчимом і своєю зведеною сестрою, яка була молодшою від Зоряни на 10 років у двокімнатній квартирі. Коли Зоряна засиджувалась над контрольними для вишу, мама вимикала світло у кімнаті. Іринка вже спить. Ноутбук теж був здебільшого у користуванні сестрички, бо Іринка вміла так істерично верещати, що її зносити не міг ніхто. Почувши, що Зоряна хоче влаштуватись на роботу в іншу область, відчим аж ніби оскаженів. «Ні за що! Іринка сама в кімнаті ночувати не буде. До тебе звикла. Її капризи тільки ти вмієш вгамувати», – закричав і гупнув кулаком по столі. Тому й не могла Зоряна погодитись на пропозицію Назара, бо стала у власному домі наймичкою і нянькою для Іринки. Одного разу поділилась з подругою Тетяною. «А ти не слухай нікого, доросла уже. Ти не уявляєш, які прекрасні студентські роки. А тобі наказали заочно вчитись, щоб вдома підмога була. Нехай Іринку залучають до праці, а ти рішайся», – переконувала Тетяна. Це було якраз незадовго до того, як Назар зателефонував їй вдруге. Запропонував ось це житло і запевнив, що вона не пошкодує, влаштувавшись на його фірму.
І Зоряна стала тайком збиратись. Ні відчима, ні матері в цей час у домі не було. Який вигідний момент непомітно втекти, раділа дівчина. Уже коли прибував поїзд, набрала мамин мобільний. «Я поїхала, мамо. Не хочу, щоб мені відчим рахував, скільки я ложок цукру кладу в чай, скільки раз на день їм. Хочу свої гроші мати. Не заперечуй. Я чула вашу розмову. Бувай», – мовила Зоряна на ходу і, почувши мамин плач, швидко вимкнула телефон, аби не передумати. Зоряна провалилась у солодкий сон, а вранці почула, як на подвір'я заїхала автівка Назара. «Ой, та вона ж іще не встигла привести себе у порядок!» «Ти й так красива, не треба тобі ніякого макіяжу», – заспокоїв її компліментом Назар і став викладати з пакету продукти. Вони смакували кавою з тістечками, і Назар став розповідати про себе. Батьки рано відійшли у засвіти. Проживає з молодшим братом Тарасом. Тож знає і кухню, і роботу на городі, ще й маленьку господарку тримає, бо як же ж без неї на селі? З братом у них гарні, теплі відносини. Тарас веселий, товариський, дівчатам дуже подобається. «А ти?» – пожартувала Зоряна. І вже пошкодувала, бо побачила занепокоєність на обличчі Назара. Він довго мовчав. А потім розповів, що у нього було лише одне єдине кохання, хоч йому вже 30. Воно було взаємним, якимсь неземним, світлим. Вони з Лідою мріяли одружитися, жили на одній вулиці. Але одного разу, коли Ліда брала воду з криниці, з чорного неба вдарив грім. Засвітився у воді на цямрині у відрі. Мов підкошена, Ліда впала на камінь і за мить почорніла. Навіки закрила очі. Засипали батьки дівчини криницю, поставили хрест на місці трагедії, засіяли квітами. Назар довго не міг оговтатися від горя. Куди не глянув, бачив Ліду. Іноді йому здавалося, що він божеволіє. Навіть голос її чув. Гадав, що зможе втекти від свого горя, від себе, якщо залишить село. І поїхав в Чехію на заробітки. Економив на всьому, як міг, тулив копійку до копійки, бо мріяв створити свій бізнес. Хай невеликий, але щоб мати стабільний прибуток. А потім захворів брат Тарас, і він змушений був повернутись додому. Оплатив братові операцію. Тепер Тарас здоровий. А Назар відкрив омріяну фірму. Час поступово загоїв душевні рани. Зоряна уважно слухала Назара і враз запитала: «А ця Ліда красивою була?» Хлопець здригнувся. «Знаєш, Зорянко, ти не дарма мене про це запитала? Я тільки тепер збагнув, чому серед усіх претенденток на посаду вибрав саме тебе. Ти дуже схожа на Ліду. Чому ж я раніше цього не збагнув?» Він легенько обійняв її за плечі. Стрепенувся від блиску іскорок у очах Зоряни. Духм'яний аромат кави рознісся по кімнаті. Назар не поспішав показати Зоряні село. Чомусь захотілось побути з нею,
насолоджуватися її голосом, стрункою поставою, цікавою розмовою, що текла легко, мов струмочок. І Зоряні теж хотілося бути з Назаром. Ще хоч на годинку, на 2, до вечора, до ранку. Коли вони разом приїхали на фірму, колеги, оцінюючи, поглядали на Зоряну. Назар подав їй ключа від кабінету. «Дивись, не переплутай, тепер у тебе 2 ключі», – пожартував. Минали за днями дні, скупчуючись в тижні, місяці. Ось уже й півроку пройшло, як Зоряна працює на фірмі. З роботою справляється чудово. Назар жодного разу не пошкодував, що знайшов її. А з недавнього часу Зоряна уже не добирається на роботу автобусом. За нею заїжджає Назар. З роботи теж. Ось і нині вона чекає його на розі вулички. Він чомусь затримується. Дивні якісь у них стосунки. Зоряна впевнена, що закохана у Назара, а його не розуміє. Кілька разів вони засиджувалися у неї до ранку, а спали по різні сторони. «Їдемо одразу до тебе, Зорянко. Нині у тебе маленький ювілей, втім і мій теж. Попереду 2 вихідних. Тож маємо змогу відпочити, розслабитись, відмітити гарну подію». Назар простягнув їй букет різнобарвних айстр. Весело усміхався. Як любила Зоряна цю усмішку, щиру, невинну, як у дитини. Як добре, що вони нині знову будуть разом. Вирішила. Вона сама зізнається Назарові у коханні. Про те, що він часто їй сниться, що бачить його у своїх мріях на майбутнє. Біля воріт ще свіжо зоріли шпилясті жоржини. На їх пелюстках зачепилися павутинки бабиного літа, які Зоряна принесла з собою до хати. Назар згортав їх у свої долоні і враз рвучко притулив Зоряну до себе. Мов пір'їнку взяв на руки і поніс на диван. «Я кохаю тебе, Зоряно!» Закохався з першого погляду, але ніяк не відважувався зізнатися навіть собі. Гадав, що люблю образ Ліди у тобі. Надто сильно, здавалося, ти схожа на неї. Але тепер упевнився. Кохаю тебе, таких, як ти, більше немає. У Зоряни закрутилася голова. «Я також кохаю тебе, Назарчику. Досі нікого ще не кохала, ти перший, розумієш?» Ця ніч, палкі поцілунки, ласка, красиві слова коханого заполонили душу Зоряні. Зробили її завжди таку пониклу сміливішою, і вона, не соромлячись, відповідала на пестощі Назара. Іначе летіла в якийсь далекий дивовижний світ, з якого їй не хотілося повертатися. Врешті Назара зморив сон, а Зоряна, міцно притулившись до нього, боялася навіть дихати, щоб не розбудити його. Як хотіла вона, щоб такі ночі були у них все життя. Невдовзі Назар перевіз найнеобхідніші свої речі до Зоряни. Медовий місяць і спільне проживання зріднили їх. Вони не тільки жити, дихати один без одного уже не могли. Однак офіційно удосконалювати відносини Назар чомусь не поспішав. «Ще встигнемо. Хіба якісь папірці такі важливі?» – казав.
і свою думку вклав у голову Зоряни. Звісно, найважливіше між ними їхнє кохання, погоджувалась вона. Вони стали разом вести невеличке господарство. Городиць обробляли, щоб овочі свої були, варення з плодів саду заварювали, розвели курей. Назар дивувався, яка спритна і беручка до роботи його кохана. Він ладен був небо прихилити до ніг Зоряни. У батьківському домі тепер хазяйнував брат Тарас. Нерідко він гостював у них. Вмів здивувати гостинцями. Здавалося, їхньому щастю не буде меж. Та одного вечора, повертаючись з роботи, вони потрапили в аварію. У важкому стані Зоряна і Назар опинились в реанімації. Зоряні зробили операцію на нозі. Осколковий перелом зі зміщенням виявився складним. Зоряну пекло вогнем усе тіло. А ще гризла думка. Чи зможе ходити Назар, який отримав важку травму хребта? Очолювати фірму на той час взявся Тарас. Він і господарку обходив, і їх навідував у лікарні. Справді, добрим і чуйним братом був. Коли Зоряна з Назаром повернулись додому, їх чекав тривалий час реабілітації. Вдалися до курортно-санаторного лікування, яке позитивно вплинуло на їхнє здоров'я. Здавалося б, радіти обом, бо знову можуть ходити без милиць, обходитись без знеболюючих і жити повноцінним життям, кохати, як і кохали досі. Але їхній спокій порушив Тарас. Він став вимагати від Назара і надалі керувати фірмою, а також оформити на нього усі необхідні папери. Мовляв, якби не він, фірми як такої уже б не було. І городина пропала б, і господарка виздихала б. А він усьому дав раду. Не зізнався, що колеги з фірми йому допомагали. Допомагала і мама Зоряни, коли приїжджала до них. Назар спочатку думав, що Тарас жартує. Але коли брат вкотре повторив свої вимоги грубим тоном, зрозумів – не жартує. Стіна відчуженості виросла між ними. Мов черв'як з'їдала Назара образа на брата. Як міг забути Тарас, що він колись оплатив йому дорогу операцію на нирці, доглядав за ним, по суті на ноги поставив. Міг ще працювати в Чехії, але не залишив Тараса наодинці з бідою. І взагалі, коли Тарас оклигав від недуги, Назар пропонував йому гарну роботу на фірмі. Але Тарас тоді навідріз відмовився. Не вірив в успіх Назара, кепкував з нього. Тоді які претензії висуває Тарас? Назар нічого йому не винен. Усе, чого досяг, було суто його заслугою. І Назар став обминати брата 10-ю дорогою. Тарас теж намагався не попадатись йому на вічі. Вони стали чужими. Одного разу Назар поїхав на семінар бізнесменів у обласний центр. Скоротив працівникам робочий день. Зоряна зраділа, що зарання додому піде. Розморозить щось із морозильника для борщу, фарш іще має, улюблених Назарових чебуреків насмажить, доки він повернеться додому. Смачною вечерею хоче втішити коханого. Хоча, знала, Назар ніколи не приїжджає з порожніми руками. Завжди купить якихось смаколиків до столу.
Зоряна уже зачекалася Назара, але телефонувати не хотіла, щоб дарма його не тривожити. Вийшла у садок, позбирала яблука і груші, зрізала гілочку м'яти, зварить узвар вирішила. Врапт рипнула хвіртка, і мов з-під землі біля неї виріс Тарас. І, проціджуючи устами криву усмішку, сказав: «Хочу поговорити, Зоряно, доки Назара нема. Прошу, вислухай мене, може, зрозумієш». Зоряні ніби мову відняло. Вона не знала, що має сказати, і мовила те, що перше спало на думку. «Їсти хочеш?» Тарас смачно наминав свіжий борщ з чебуреками, приправляючи їжу розповіддю про те, що, мабуть, хвилювало його давно. Мовляв, він, очевидно, був небажаною дитиною, бо змалечку відчував, що батьки люблять його менше, аніж Назара. Обидвоє грали у футбол і м'ячем розбили вікно на ганку, а дісталось Тарасу. Усе нове найкраще для старшого сина, а Тарасові і взуття, і одяг діставався від Назара. Будинок бабусі, де зараз проживають вони, теж Назару дістався, а батьківський по половині на обох. «Чому так? Як ти гадаєш, Зоряно?» – спитав Тарас і додав. «Не вір йому, Назар ненадійний, в любий момент може зрадити тебе. Бо чому ж тоді не одружується на тобі офіційно? Щоб застрахувати себе і в разі чогось не мати проблем із розлученням і поділом майна. Ти не подумала про це? Тоді подумай. Можеш мені трішки грушок дати? У нас в цьому році вони чомусь не вродили. Ну що ж, бувай, піду я, аби з Назаром не зіткнутись». Зоряна насипала груш Тарасові у пакет і, мов заворожена, провела його до воріт. Своїми словами Тарас прибив її, вклав у голову сумніви. А що, коли він правий, і Назар навіть у думці не має одружуватися з нею? Не встигла вона оговтатись, як на подвір'я на великій швидкості ввігнався Назар. У його очах горіла лють, що злякала Зоряну, яка вийшла на поріг. «Кіт з хати моєї в танець, так?» – закричав він несамовитим голосом і з усієї сили став тягнути її в хату. «Що сталося, Назарку? Поясни, я нічого не розумію», – заплакала Зоряна. «Відпусти, мені боляче!» Але Назар став шарпати її за волосся. Сильно до болю стиснув руку, мов навіжений став бігати з кімнати в кімнату. «Любов'ю з братиком займалися, так?» Зоряна й слова не встигла вимовити, як відчула на обличчі сильний ляпас. «Зізнавайся!» Вона заледве вимовила. «Що ж ти робиш, Назаре? Не було тут Тараса!» Це ще більше розлютило оскаженілого Назара. «Брешеш, розпусниця, гуляща! Он, тарілку з борщу ще не прибрала. Підгодовуєш його? Груш йому дала? Бачив я, який щасливий він йшов додому. Не прощу тобі. Це ви так віддячили мені за добро, яке я вам зробив? Ненавиджу обох. Геть з мого дому. Забирай документи, марш в машину!» Зоряна пручалася. Хотіла усе пояснити Назару, але у нього наче біс вселився. Силою запхнув її в машину, замкнув двері і з шаленою швидкістю погнав польовою дорогою. Зоряна ридала, кричала про допомогу, але ніхто не чув її. Темна ніч накрила землю. А коли зрозуміла, що Назар привіз її на кладовище, втратила свідомість.
Але це не зупинило Назара. Він присвітив доріжку, що вела до каплички, і прив'язав неподалік Зоряну до хреста. Не зачекав навіть, чи отямиться. Не прислухався до дихання. Задоволено зареготав. Поклав біля неї документи і рванув додому. Вранці знесилену дівчину знайшов старий Мирон, мешканець села. Вона за цю ніч повністю посивіла. Напередодні чоловік похоронив дружину і вже зраненька прийшов навідати могилу. Зогледівши нещасну Зоряну, хотів подзвонити в поліцію, але Зоряна благала не робити цього і дозволити їй побути кілька днів у нього, поки оговтається від шоку. Пан Мирон погодився. Привіз додому, нагодував, заварив заспокійливого чаю, не розпитував нічого. Рання сивина дівчини свідчила, що вона пережила великий стрес. Синяки на обличчі за тиждень стали пригасати від мазі, яку приніс Мирон. І тоді Зоряна зателефонувала Тетяні. «Рятуй мене, подруго, приїдь за мною», – заридала, – «інакше я помру». Близько 40 років минуло з того страшного дня. Та чомусь спогади з самого ранку переслідують Зоряну. Тепер Зоряну Павлівну, яку колись чуть не згубило її перше кохання. Той, ким вона дихала, снила, жила. Якби тоді не її найкраща подруга Тетяна, яка приютила її до себе, поклала в лікарню, коли Зоряна заговорила про суїцид, в якої вона була свідком на весіллі, де познайомилась зі Степаном, який став її долею. 2 доньок вони виховали, 4 онуків діждалися, живуть у любові і злагоді. Тепер вони разом з Тетяною працюють у притулку для одиноких престарілих. Зоряна директором, Тетяна лікарем. Ось і дзвінок від неї. «Зоряно, я трохи запізнююсь. Щойно дізналась, що поступають до нас 2 чоловіків. Подивись історії, розберись сама. Хто слабкіший і нікого з рідні немає, у 2-й корпус. Все рівно ховати доведеться нам. Утім, не мені тебе, хорошого директора, вчити». Зоряна Павлівна довго розглядала документи одного чоловіка, якого привезли на інвалідному візку. Щось знайоме здалось їй у його погляді, у родимці на чолі. Одинокий, одруженим не був, брат його не визнає, згоріла хата, 1 група інвалідності. Назар. Директорка здригнулася. Постать з минулого. Чоловік плаче, але чомусь їй його зовсім не жаль. Натомість вона хоче йому щось таке сказати, щоб він усе зрозумів. За той ганебний вчинок, коли він, не розібравшись, дуже жорстоко повівся з нею. Залишив посеред ночі одну на чужій могилі. Вона покликала санітарів і дала вказівку завести пацієнта у 2-е відділення. Поселіть його у палату з виходом на кладовище. У ній більше сонця і ближча дорога до Бога. Санітари не розуміли, чому так сказала директорка. Зазвичай вона завжди заспокоювала їхніх пацієнтів
Мовляв, те, що кладовище неподалік притулку, це не страшно, селище їхнє розширилось, і навіть будівлі деякі на одній вулиці з цвинтарем. Мовляв, мертвих боятись не треба, боятись потрібно живих. Чому ж пацієнту по імені Назар не сказала цього пані Зоряна? Та, мабуть, тому, що цей чоловік уже нічого не розуміє. То чому ж тоді безкінечним потічком котяться сльози з його очей, а сухі перепані губи ледь тихо промовляють: «Прости, прости».